розкидайся з Карпатами. Рухайся вперед. Плануй свій день. Заряджайся позитивом. Карпатський ранок. Доброго ранку, дорогі наші телеглядачі! В ефірі «Карпатський ранок» з вами. Сьогодні прокидаюся я, Віра Якимичко. У середу, 18 вересня, ми дізнаємося багато цікавого про наш край. Зустрічатимемо у цій студії наших улюблених, чудових гостей. Також у нас буде чимало цікавих рубрик із корисною інформацією. І одразу ж переходжу до справи. Аби ви розуміли, що сьогодні не просто собі 18 вересня середа, а сьогодні світова спільнота відзначає Всесвітній день моніторингу якості води. Це свято з'явилося в 2003 році. Ініціатором його створення виступив Американський фонд чистої води. Без води життя на землі, звісно ж, неможливе. Тому вкрай важливо контролювати її якість. Саме цим традиційно в цей день всі охочі займаються, моніторять якість води, перевіряють, наскільки вода безпечна для життя і споживання. Ще одне чудове свято – Міжнародний день читання електронних книг. Це святкування вперше відбулося у 2014 році, 18 вересня, за ініціативою одного з провідних дистриб'юторів електронних книг «Overdrive». Ви можете читати книги і електронні, і паперові. Головне, читайте. А що саме читати, ви дивіться у випусках в рубриці Богдана Ославського «Знак оклику». Він частенько робить кіноогляди, тож не пропускайте їх. Також окремо можете дивитися їх у Фейсбуці. А що ж, у нас ранок триває. Середа, як я кажу, завжди це маленька п'ятниця, серединка тижня. Нехай вона буде приємною, чудовою, атмосферною, вітряно на вулиці, осінь на вулиці, дощик ішов вночі. Але нехай це все не впливає на ваш настрій, а навпаки робить його більш романтичнішим. Адже справжня осінь прийшла, і це також невід'ємний і неминучий етап у нашому житті. Тож приймаймо її, зустрічаймо її з радістю. А для того, аби бути бадьорими, сильними, здоровими і красивими, робимо завжди ранкову зарядку. Руханка на ЮА Карпати. Доброго ранку, з вами Віра Якимечко. На студійному годиннику 7.10. Я рада вітати всіх, хто налаштував свої приймачі на ЮА Карпати і на Карпатський ранок. Будьте з нами, прокидайтеся з нами. І о цій порі, як завжди, традиційно я розповідаю, куди можна піти в Івано-Франківську гостям міста та жителям і гарно провести час. Отже, фестиваль швейцарського кіно в Івано-Франківську, організовує його культурна асоціація «Новий Акрополь». І сьогоднішній показ кіно о 18.30 – це буде «Щасливий лазер» режисера Аліче Рорбахера. Швейцарія, Італія, Франція, Німеччина долучилися до створення цієї драми. Вийшла стрічка 2018 року, і у межах тиждень швейцарського кіно найактуальніші художні фільми Швейцарії останніх років всього і будуть транслюватися в Івано-Франківську. В крихітному італійському селі час зупинився в буквальному сенсі слова. Місцеві жителі належать Маркізі, яка нещадно використовує їхню працю. Все змінюється в один з візитів сім'ї патронів у село. Молодий аристократичний Танкреді заводить дружбу з простодушним Лазаром. Фантастичні колізії їхніх стосунків повністю зруйнують звичний побут сільських жителів і призведуть до практично біблійного апокаліпсису маленького світу. Отже, це відбуватиметься в культурній асоціації «Новий Акрополь». Приміщення знаходиться на вулиці Новгородській, але шукайте точну адресу в інтернеті. Не знаю, чи потрібно реєструватися, але вхід зазвичай на їхні події вільний.
Наступна подія – це відкрите бігове тренування в Івано-Франківську на вулиці Шухевича на стадіоні «Юність». Починається воно о 19-й годині. Отже, хто вирішив займатися бігом або хоче дізнатися якісь нові лайфхаки з цього виду спорту, то приєднуйтесь до цього бігового тренування. Літературний глобус мандруємо в країну книг. У міській централізованій бібліотечній системі село Микитинці, вулиця Грицишина, 10. Початок о 12-й годині. Проєкт у форматі арт-полілогу «Освіта. Автопортрет. Фортечній галереї «Бастіон» о 14-й годині. Що це таке? Великого пояснення не було в афіші, але можете підійти на 14-ту годину і самі все дізнатися. Психологічні ігри для дітей у вільному просторі вдома. Починаються вони о 17-й годині і запрошують організатори дітей 5-8 років взяти участь у цих розвиваючих психологічних іграх. Вони тривалі в часі, це групові заняття, вони платні і необхідний попередня реєстрація, попередній запис. Тож такі чудові, як на мене, події відбуватимуться сьогодні в Івано-Франківську. А ми крокуємо далі і дізнаємося, що ж сталося сьогодні, 18 вересня, в різні роки у програмі «Цей день в історії». Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. «Цей день в історії». Цього дня 1640 року на церковному соборі в Києві був затверджений православний катехизис. 18 вересня 1929 року народилася відома українська художниця та правозахисниця Алла Горська. 18 вересня 1965 року острів Хортиця в Запоріжжі оголошений державним заповідником. Події. 18 вересня 1884 року до Станиславова прибув польський громадсько-політичний діяч, журналіст, письменник та історик Агатон Гіллер. 18 вересня 1910 року у міському парку відкрили пам'ятник до 500-річчя Грюнвальдської битви. 18 вересня 1939 року у Станиславів увійшли регулярні частини Червоної армії. Президент міської управи Францішек Котлярчук у зв'язку з цим видав свою останню відозву. Цього дня 1939 року радянська 23-я танкова бригада захопила Коломию. Роззброєно 10 тисяч польських вояків зі складу 24-ї, 2-ї та 5-ї піхотних дивізій. У місті встановлено радянську окупаційну владу. 18 вересня 1998 року художник Михайло Фігуль на честь 1100-річчя давнього Галича відкрив родинну картинну галерею біля своєї садиби. Тепер це вулиця Фігуля. Народилася. Цього дня 1867 року у Станиславові народився Лев Чачковський, археолог-аматор, дослідник княжого Галича. 18 вересня 1962 року є днем народження Ігоря Пелихатого, священика Української греко-католицької церкви, журналіста, видавця. Цікаво. Саме 18 вересня 1851 року у США вийшов перший примірник газети New York Daily Times. Сьогодні The Times – це медіа-конгломерат, до якого входять не тільки друковані видання, але й радіо, і телеканали, кабельні телемережі та інтернет-сайти. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії.
Повертаємося до студії «Карпатського ранку» на студійному годиннику 7 година і 17 хвилин. Повертаємося в чудовий ранок середи 18 вересня. Для вас сьогодні прокидаюся я, Віра Якимечко, і ми продовжуємо говорити про цікаві речі. Ніколи не зайвим буде говорити про здорове харчування, адже здоров'я і добре самопочуття наших телеглядачів – це важливо для «Карпатського ранку». Наші телеглядачі і підписники сторінки UA Карпати могли ставити запитання різним лікарям. Цього разу ставили запитання дієтологу. І Ілона Шевченко всі ці запитання записала і передала дієтологині Віті Іванків. Що ж ми отримали на виході? Третя програма – 10 запитань до лікаря. Цього разу дієтологиня, ми дивимося, слухаємо і запам'ятовуємо щось корисне для себе. Доброго ранку, глядачі UA Карпати. Мене звати Ілона Шевченко і це рубрика «10 запитань до лікаря». Сьогодні ми поспілкувалися із дієтологом. Нагадую, якщо у вас є запитання, які з певних причин ви не наважуєтесь поставити на прийомі у лікаря, ви можете надіслати їх на нашу електронну пошту, яку ви бачите нижче на своїх екранах. І вже у наступному випуску рубрики «10 запитань до лікаря» ми поставимо їх лікарю. Як зрозуміти, чи потрібно худнути? Є там стандарти, це визначити там індекс маси тіла. Ну, там його не визначають. Саме просте, що я люблю, це елементарно, просто від свого зросту відняти вагу. Тобто, якщо ваш зріст до 1,60 м, значить, ви віднімаєте від свого зросту, віднімаєте 100. І це буде дорівнювати вашій вазі, нормальній. Так. Якщо ви більше, ніж 1,65 м, 1,70 м навіть, треба віднімати 110. Це буде ваша вага. І все. І якщо ви приблизно плюс-мінус 3 кілограми, то все в норму. І треба відчуття теж комфорту. З одного боку, а з другого боку не можна так сказати. Тому що і 100 кілограм інколи почувається прекрасно. Кому не можна худнути? Вагітним. Це 100% вагітним не можна худнути. Тобто вагітні, які займаються тим, щоб не набрати зайвих кілограм, це може бути небезпечно. Це єдина категорія, яким не треба худнути. І худнути, сказати, що хворим, ну це трохи неправильно. Тобто в гострих якихось захворювань не можна худнути. Тому що якщо ти зараз хворієш і ти хочеш схуднути, абсурд. Тому що весь організм націлений на те, щоб тебе оздоровити. Всі сили там, а тут ти забираєш само себе сили. Але якщо ти хворієш і там будь-які хронічні захворювання, все одно треба худнути, але з урахуванням даного захворювання. Тобто вже буде якесь специфічне до вашого, тобто індивідуально. Це не йде стандарт. Не можна стандартом. А діти підготовки? Треба обов'язково. Тобто я працюю як дитячий дієтолог, і чи це 6, чи 5, чи 4, бувають різні проблеми. Є, ну, дуже багато є проблем. Ну, починають, напевне, ну, наймолодший мій пацієнт, це 5 років, наймолодший. Проблеми, тобто вони бачать, що це вже не дитина, а це кубік, який ходить, і вони розуміють, що щось не так, і дитині важко. І вона відрізняється, тобто в хаті наче все виглядає окей, коли вийшла назовні, тобто ти розумієш, що щось твоя дитина так не влізає. Тоді треба худнути, діти теж повинні худнути. Чому? Тому що якщо вони не будуть худнути, вони неправильно будуть розвиватися. Тобто цей зайва вага заважає правильному розвитку, заважає здоров'ю взагалі. Тобто дитина має рости і розвиватися. Я завжди кажу, що дитина – це як маленьке дерево. Наше завдання – зростити його здоровим, щоб воно дало плід. А якщо ми на нашому етапі, то коли ще там зародок, і ми вже там починаємо годувати круасанами і печеньками, вважати, що це норма, то кето то дерево буде заміцне і тому подібне. Як правильно сісти на дієту? Не можна приписувати самостійно дієту. Нема оцього, буквально вчора була пацієнтка, казала, називається дієта онлайн, чи що? Нема стандарту. Не може одна дієта підходити всім. Є дієтичні рекомендації. Так, є стандартні дієти при захворюваннях, які використовують
І вони йдуть так стандартом. От колись було там лікування дієти, і в стаціонарах лікували. От, тобто, якщо ви в там у вас проблеми з печінкою, у вас одна дієта, якщо проблеми з шлунком, у вас друга, тобто по захворюванню. То що в такий загальний стіл, загальні рекомендації? Зараз такого не можна дотриматися, тому що у вас може бути і хвора, і печінка, і нирки, наприклад, а в одних тільки проблема з шлунком. А як вам, от, і у вас, навіть якщо ви от будете одного віку, і навіть якщо ви будете однієї ваги, у вас різні захворювання, ваше внутрішнє вже відрізняється, у вас не можна стандартом. Тому правильно сісти на дієту, звернутися до спеціаліста. Які основні помилки при схудненні? Саме перше – це занижений калораж, він є досить небезпечним. Друге – нерозуміння, що ти робиш. Тобто навіть те ж саме недосипання і сидіння на дієті, воно одне одне перекриває. Тому що якщо ти не досипаєш, вже недостатня кількість гормонів виділяється, ти вже штопориш же саме своє схуднення. Тобто треба людина, яка худне, вона має правильно харчуватись без заниженого калоражу, гарно висипатися і пити достатньо ваги, не води, не достатньо просто мало їсти. Якщо не будеш пити, це буде ноль. Просто ноль, тому що не буде. Треба, тобто є поняття здорове схуднення і є от критичне схуднення. При здоровому схудненні організм позбувається просто зайвого. Тобто він абсолютно комфортно себе почуває. Тому треба так, щоб організму було комфортно, щоб не випадали нігті, волосся, тому подібне. Що якщо це жінка, щоб в неї все було нормально з гормональним рівнем. Тобто за місяць часу ваш організм скаже, чи ви зробили помилку чи ні. Чи можна схуднути без голодування? Це просто норма. Це не, ви не приводите в стрес свій організм. Тобто треба, я завжди кажу, відгодувати організм. Тобто що це означає? Дати йому поживну цінність. Тому що те, що ви їли раніше, там булочки, круасани, тортики і тому подібне, користі ноль. Ваш організм по енергії перенасичений, тому що все пішло в жир. Але ви користі не додали. У вас просто вітамінне голодування. От поповнити вітамінним голодуванням, і тому не треба голодувати. Голод – це найбільший ворог при схудненні. При схудненні достатньо лише правильного харчування чи потрібні фізичні навантаження? Питання – скільки зайвих кілограм? Я кажу, що до 5, бо взагалі не потрібно фізичне навантаження. Достатньо ходити до 5 кілограм. Від 5 до 10 можна підключати легкі фізичні навантаження. Більше 10 треба підключати гарне тренування. Тобто з кваліфікованим теж тренером, тому що піти, покачаюся в спортзалі, можна наробити дуже велику біду. Студії новин Діана Коржук. Вітаю. Людей, які досягли 45 років, навчали базових навиків комп'ютерної грамотності під менторським супроводом спеціалістів IT-компаній. Програма складається з 24 безкоштовних занять на різних локаціях. Проєкт «Наново навчання після 45» розроблений та реалізується громадською організацією «Інша освіта» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Детальніше Оксана Василик. Лілія Томілова працює у бібліотеці. На навчання прийшла із колегою. Чогось практичного хотілося б. На комп'ютері працюю, дещо вмію, але багато чого ще слід вивчати, тому сьогодні сюди прийшла. Я не знаю, що тут нам запропонують, але хотілося б навчитися робити презентації, робити фільми, відео. Щось таке практичне. Василь Веклен служив у Збройних силах України. Каже, вчитися чогось нового ніколи не пізно. В цивілізованих державах навчаються і в 90 років. Починають навчання у вищих навчальних закладах і закінчують, може, в 95, і нічого, нормально. В Україні це було трошки запущено, тепер, може, піднімається трохи, чуть-чуть.
І я так думаю, що в будь-якому віці можна вдосконалювати свої знання, навики. У мене багато знайомих, яким набагато більше років, і вони користуються комп'ютером і не тільки комп'ютером. Так що сучасні технології, так це цікаво. Дмитро В'ялков – один з менторів проекту «Наново навчання після 45. IT-технологій навчає дітей». Я буду розповідати про… моя буде спеціалізація інтернет та інтернет речей. Дітям більше треба чогось веселого, чогось дивного. Дорослів їм треба більш прагматичні якісь задачі, вирішення їх проблем, їх питань. Тому від дорослої аудиторії я більше очікую запитань та вже відповіді на їх питання. У програмі проекту є 7 менторів. Як розповів координатор проекту «Наново навчання після 45» Сергій Неконоров, комп'ютерної грамотності навчатимуть 26 людей. Перші 12 занять – показати їм, як взагалі працює IT-сфера, які там бувають ролі, як рухається проект IT-шний. Провести кілька практичних майстер-класів, щоб вони спробували себе в різних ролях, приміряли їх на себе, а потім проведемо невеличкий хакатон, на якому ці люди зможуть сформулювати свою якусь ідею, яку можна реалізувати за допомогою IT-рішення. І потім наступна половина навчання буде відбуватися якраз практично. Триватимуть навчання 3 місяці. Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 81-й сезон Франківський драмтеатр розпочне мюзиклом «Гуцулка Ксеня». Також цього сезону має бути 8 прем'єр, розповідає директор театру Ростислав Держипільський. Ірина Андрієв розповість більше. Особливістю нового театрального сезону будуть лабораторії та тренінги відомих режисерів як України, так і Європи. Уже на 4 місяці розписано план їхньої роботи. Ось тут в репертуарній афіші ви побачите 34 пунктики назви. Мені здається, що це за всю історію театру найбільша кількість. Я не пригадую, чи було в місяць тільки вистав. Напевно, так і має бути для Національного театру. Окрім того, ми ще тричі будемо їздити на фестивалі. Ми їдемо в Миколаїв, в Хмельницькому на фестиваль і в Чернівці. В кінці листопада свою прем'єру презентуватиме головний режисер театру Жуль Одрі. «Фелікс Австрія» – це я зустріч з Софіан Дуковича і говоримо багато, 4 години про це місто, про це країна, про багато, про, як сказати, фуд, кухня, театр. І у «Фелікс Австрія» є перша сцена у книжці. Це тут, це театр. Також цьогоріч, 29 грудня, театр святкує свій 80-й ювілей. Ірина Андріїв, Галина Марійчин. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. У студії працювала Діана Коржук. Залишайтеся з нами. Як завжди, о цій порі ми вітаємо в студії UA Карпати першого на сьогодні гостя. Цього разу до нас завітала гостя із Верховини Оксана Сусяк. Це дизайнерка, мисткиня, а також власниця цікавої садиби, яка також знаходиться у Верховині. Про життя у цьому чудовому гірському гуцульському містечку розповість сьогодні, поділиться своїми враженнями, і також ми зможемо подивитися на деякі роботи пані Оксани, тому що останнім часом і от невдовзі, нещодавно відбувалися якісь такі події, які в повній мірі показували, відкривали вашу творчість, а також ви популяризували гуцульське народне мистецтво в Івано-Франківську, відкривали його глядачам. Доброго ранку, дякую, що завітали.
Доброго ранку. І скажу по-нашому слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Рада вітати перший раз від студії, але я дуже рада вітати, що зацікавила Верховина, нарешті, що ми в Івано-Франківську, ваші програми. Дуже зацікавила. От, власне, ваша садиба. Я спеціально, були кілька фото в інтернеті, там кераміки, якихось таких моментів інтер'єру вашої садиби. Я спеціально цього всього не робила, можете знайти самі, подивитися, але просто це насправді не передає атмосферу. Я собі уявляю, як там казково всередині, як з'явилася ідея створити таке от місце в вашому місті, в Верховині? В принципі, я з самого початку не знала, що на це спосібне, що в мене є якісь таланти. Ось. Але в процесі роботи вони щось такі, якісь, напевно, чакри відкриваються. Але це така необхідність, десь тебе ще заставляє трошки креативніше думати. Ось. І замість того, щоб скаржитися, що немає грошей, ось, ти щось робиш якісь дива, тому що я люблю нестандарти і ненавиджу правила в композиції там, чи в чиїсь будівлі, чи ще чогось. А мені прийшлося самі бути і столяром, муляром, маляром, пічником. Дуже багато своїми руками зробила. І плюс оце, що я почала, я страшно не люблю ту вагонку, все, що однаково, то все скрізь є. І тому, коли ванна кімната, в мене перший раз була така ціль зробити ванну кімнату, вона дуже в мене красива. І я плитку цю вже навчилася клеїти, плюс ці камінчики прикрашувати. Але першу я зробила стіна, яка була цегляна, і вона мені дала простір не просто зашалювати дошкою. А я вже якраз почала перші оці мозаїку робити, наклеювати той камінь. І потім навіть видно якась перша частиночка, яка вона така перша, а потім починаються візерунки. З того все почалося. Тобто в мене була винуватиця, це ванна кімната, яку я вирішила прикрасити по-своєму. І з того часу навіть я сама розбила стару пічку і зробила, може у вас там є фотографія, і сама її збудувала, і сама її прикрасила. Потім вже третя була, це вже орнамент повністю ванної кімнати, а там вже я пішла столяром робити. Чекайте, збудувати пічку – це ж треба мати певні знання. Я знаю, що це не просто так, це треба дотримуватися певних правил. І зараз взагалі кажуть, що пічників справжніх залишилося дуже мало. Де ви їх брали, з ким ви консультувалися? Це був 2002-2003 рік. На жаль, коли просила пічника, що прийдіть, зробіть мені пічку, тому що там вона димить. Бо пічники такі були попередні, але на сьогоднішній і їх не було. А я думаю, чому я що, я якась дурна чи що? І включалася логіка. І, напевно, якесь таке інженерне мислення. От і все. Я просто розуміла, мені пояснили, що має бути димохід, хоча б 15 по діагоналі, там вихід оцей. А там решта я вже все собі якби так, логіка. Вона ж служить вам до цього часу, ця пічка? Вона ще не тільки, в мене ще виведена якби другу кімнату, стіна, гріє стінку, можна гріти і попку гріти, чесно кажуть. Я за раціональність. Так, за раціональність, щоб було красиво, так? Тільки і естетика, поєднання, і поєднання всього. Добре, і у вас там і елементи косівської кераміки, і ви так це все робите. І воно не виглядає аж так по-гуцульськи, воно виглядає так модерново, але елементи все-таки ви використовуєте такого традиційного народного мистецтва. Все, що є під руками. Розумієте, мені головне дати йому життя. Мене навіть, якщо ви придивитеся до стіни, там є серветочка, мережево таке. Все, що є під руками, я все використовую. А косівська кераміка в мене вже інше щось там є. Тобто в мене є не навантаження. Головне не перезавантажити, якесь, щоб не було тяп-ляп на одному місці чогось, має бути естетично якось так просторово. Цей ваш будинок, творіння фактично ваших рук, це як музей чи там можна і пожити? Воно якесь таке, я його називаю живий музей. Музей в розумінні того, який він має бути, то дуже так ще далеко до музею. Я не намагаюся це зробити. Але ті, хто приходять і в мене там живуть, вони щасливі, вони кажуть, я таке враження, що попала в дитинство до якоїсь бабусі чи дідуся. І я, каже, живу як в музеї.
воно таке відчуття є. Але оце вкраплення сучасності, якось так, якби ти між двома світами. І тим, і це дуже споріднено, і дуже гарно, якось так комфортно і атмосферно для тих, хто в мене відпочиває. Можна відпочивати і взимку, і влітку, ви відкриті цілорічно. Верховина чудова, мені там пощастило бувати. А це в самій Верховині? Чи в самій Верховині, недалеко від центру, буквально автостанції 3 хвилини і від центру 5 хвилин. Але в мене така дуже оаза якась. Розумієте, в мене коли я тільки почала це все робити, в мене були маленькі дерева, зараз смереки по 5 метрів, ялівець. Ну, стільки рослинності є, стільки різних дерев, кущів, тих, які в Верховинці не всі мають. Ось, і тому я, чесно, я зараз в раю. І той, хто приходить, і іноземці бувають в мене на екскурсії, бувають, що й живуть, і вони кажуть, тепер я знаю, що я хочу. І вони такі кажуть, ми в раю, ми в справжньому раю. Дуже гарна історія. А коли ви почали займатися дизайном одягу? Тому що у нас є кілька фото, я прошу режисера час від часу показувати. Буквально днями був показ ваших моделей, які ви розробили на основі справжнього такого рукотворного такого хендмейд виробу, як ліжник. Ми всі знаємо, він корисний, він теплий. Як взагалі виникла ідея робити отакий от автентичний одяг? Бачите, я замовляла в одної майстерині ліжник. Ну, фотографія навряд чи зараз тут буде. Він в мене такий веселий. Я дуже люблю різні кольори. Я ненавиджу якесь таке тускне. Ми гуцули, мені здається, що такі якісь веселі, минабутні. Або злі, або не злі, але ми такі різнобарні, як і у вас так в студії оці кольори. І я замовила ліжник, навиконала дуже гарно, якісно. Тобто на білому фоні великий ромб і ті всі кольори веселки. І такий оцілий великий такий ліжник, тобто на ліжку цей ромб, уявіть собі, як це гарно поступово, ці кольори зменшуються, веселки, використані всі ці кольори. І я зрозуміла, що вона може виконати, тому що я вже десь 2 роки тому назад хотіла сукню. Є, ви знаєте, що є майстри, які роблять оці безрукаві, безрукавки, недовгі, красиві, гарні. Особливо гуцулки Ксенії, я там бачу дуже гарні є моделі, які би сказав, о, це моє. Гуцулка Ксенія мається на увазі вистава Івано-Франківського драмтеатру. Вони там використовують, власне, цей верхній одяг і заліжника. Так. Але я, так як я дуже мерзну, то я вирішила зробити собі сукню. І до однієї майстерні прошу її зробити. Вона, ні, я не маю часу. І так 2 роки пройшло. Але зараз, уже навесні, я з цією майстерні, яка мені зробила ліжник, а ви могли би це мені зробити? На катачоні. Ось, і мені дуже приємно, що я з нею співпрацюю гарно. Вона має талант, звичайно, свій у цій сфері. Я її малюю, але одна справа малювати, а друга справа все-таки це втілити. Тому що буває, що я їй виріз зробити отак, от чуть-чуть якимось, от буквально фігурно, це нелегко в ткацькій роботі. Звичайно. Ось, я буваю, що приїду до неї, підбираємо кольори ретельно, тому що отак, це дуже гарне заняття. Я чесно, отримую задоволення від цього творення, і ми разом, вона мене відчуває, і дуже класно, тому що отак от розкладаємо ці гунічки, оці милесенькі, розкладаємо гушки, розкладаємо, підбираємо це лишнє, це зайве, а то ще якесь не таке, і, не знаю, получилося, я вважаю, що нормально, цікаво. І це ж моя колекція називається «Літо взимку», тому що зима буває холодна, різна. Коли білосніжна, вона красива сама по собі, але коли десь хмарно, така дощова буває погода, або ще якась така ненастроєва, я вважаю, що якщо одягнути таку сукню, то вона тобі підніме настрій обов'язково. Чи навіть і хто йде, повірте мені, йде така от яскрава пляма така йде. Ви знаєте, звідти раз, і що таке якесь іде цікаве. Воно вже звеселить, мені здається, того навіть людини, яка це побачить. Тим більше завжди речі ручної роботи, вони несуть якусь таку особливу енергетику, особливе тепло. Там є якась обмін енергії з майстром, який це витворював, виношував і робив оцю таку якусь ексклюзивну річ, тому що вони насправді ексклюзивні, я такого ніде не бачила. Бачите, я ще придумала зараз уже аксесуари, торбинки.
Також заліжника? Заліжника, торбинки дуже шикарні вийшли. До кожної сукні я навіть підібрала. І майстерня стільки так показав, що ти хочеш ромбик, вона тобі так зробила. І я чесно кажу, я шапки вже почала в'язати. Вони будуть дуже також яскраві і різної форми. Бо шапочки я робила з тонкої ниточки, і мої друзі кажуть, ну все, це від а-ля Оксани Сосяк. Бо вони дивні можуть бути форми, бо я все-таки не люблю стандарти, я люблю щось таке авангардове з дитинства, напевно. Як це все у вас так? Ви насправді не маєте профільної освіти. Я дивилася, ви технолог, ви навчалися... Більше харчова промисловість, так? Угу. Я інженер-технолог молочної продукції. Жодного дня я не працювала по фаху, але мені все одно якесь воно собі сиділо таке витворче. Бо я просто довгий час прожила в Києві, і, як можна по-сучасному казати, напевно, тусила. І завжди я, напевно, напивалася творчістю, мистецтвом інших. Я все це любила, я вічно завжди була на якихось виставках чи якихось концертах, я все це люблю. Там, де є творчість, там, де є рукотворне, я там завжди це люблю. І архітектуру страшно міст любила, і коли мандрую. І, напевне, оце зараз цей одяг, в мене він зараз асоціюється з мозаїкою. Знаєте, це ось, я зараз зробила ще собі майстерню, нарешті, і я вже буду мати можливість... Також у вашій цій садибі так, цікаві. Я проводжу майстер-класи. Вже так почала, вже, ну, мене трошки добре, що в мене є друзі, які мене трошки так підштовхнули, давай роби майстерню. І навіть було так, що в мене ті люди, які відпочивали, ну, пані Оксано, ну, чого ви нас не вчите? Ну, покажіть, як це робиться. Я там, ну, нарешті я це зроблю. Тобто в цьому році я зробила майстерню, проводила майстер-класи, і дуже цікаво спрацювати з дітьми. І дорослі так само працюють з дітьми, але діти – найкраща фантазія в дітей. І я вам скажу, були в мене учнівські роботи одного коледжу з Києва, шикарні дві картини зробили. Так що ми однаково отримали задоволення діти, і я від них, і в нас гарний такий якийсь контакт, бо це і творення. Це дає настрій. І мене так просили, нікому не віддайте ті картини. Я кажу, Боже, упаси, щоб я комусь віддала вашу роботу. Бо в дійсності дуже гарні роботи. То вони знаходяться, ваші також так, прикрашають так. Стіни вашої садиби. І ще я вчора дивилася один сюжет, і де ви говорите про те, що гуцульський автентичний одяг перегукується із одяговою культурою Анд. Ну, цих, власне, південноамериканських гірських народів. Болівійців, перуанців, так? Це насправді? Я просто дивлюся. Я тепер недавно, вже після того, як я це зробила, вже колекцію, думаю, а ну я подивлюся, бо я зараз не хочу дивитися, я колись в дитинстві любила дивилася журнали. Моди. А в радянські часи, як ти дістав якийсь там каталог, це було, ну можна було до дир затерти. Розумієте, я все це дивилася, я почала шити собі з дитинства. Я в 6 років я вже прошила була мамі напірник. Хоча не з подругою дві стояли і не могли, бо то їм рвалася ця нитка. І я в 6 років це вже шила їм. Вони були такі очі, що це дитина мала шила, яка ледве дістає ці педальки. Ось. І тому я журнали ці дивилася. І тепер. І фешн-вік я завжди любилася, тому що це така красота. Розумієте, мода – це не тільки те, що там ганятися за тою сумочкою дорогою, там Гуччі взяти, і от я ж вже з цим пішла. Для мене мода – це витвір мистецтва, я за те дивилася завжди. А тепер я вже не маю часу дивитися ані ні, це вже роки, тому що вдома багато є роботи. І спеціально зараз не дивлюся, щоб не казали, що я щось повторюю, що я щось когось щось взяла. Бо в мене має бути щось своє, індивідуальне, і не люблю тих людей, які, ну вибачте за слово, мавпують. Бо я люблю, коли людина щось придумала, тоді я чесна. Я не хочу бути брехливою тому, що це сказати, це моє, я це створила. Тому я зараз не дивлюся. А вже після того, як я це зробила колекцію, подивилася, то ті ж кольори, та ті ж гуцули, я кажу. Чесно, ну а да, візьміть ліжники ті давні, ті ромбики всякі, чи орнаменти, оці ж вишивки, та тут приблизно те саме. Ви, пані Оксано, не подивилася вашу сторінку, подивилася ваші фото. Ви в мистецькому процесі Івано-Франківському також присутні. Тобто ви якось контактуєте із цим мистецьким середовищем, бо ви там є.
Ну, знаєте, я дуже дякую долі, бо коли я жила в Києві, я завжди проїздом, завжди Івано-Франківськ приїжджала, а він мені такий був файний, цікавий, а я думала, боже, в мене нема друзів. Якось так би хотілося в Франківську трошки більше побути, чим те, що я з Верховини приїхала, а такий ти стомлений вже 3 години, потім або на літак, або на потяг до Києва, чи навпаки. Я думаю, господи, от я хочу мати друзів, а я якось не маю. Тепер, слава Богу, я все це маю, в мене люди, митці, це і музиканти, і художники, і співаки, і актори. Я дуже рада, щаслива, що в мене є це середовище, тому що ми одне одного наповнюємо. І все, що треба мені вже в Франківську, я знайшла і можу знаходити далі. І я відчуваю себе як вдома, і я органічно. Я, в принципі, скрізь органічно в будь-якому місті світу, але тут мені так якби своя родина є. І я дуже дякую всім. Перше, я дружу з музикантами з Перкалаби, з Олегом Ігнатіком. І так само дружу з керівниками Вагабунду, Ростиславом Шпуком і Ніною Друховичем. І всі ті, що є, я кажу, митці, вже все, вони вже мої рідні. А от спільнота митців Верховинщини, тому що там також Верховина – це унікальне місто, там і кіно знімають, там і різні мистецькі промисли процвітають, і туризм також. Ну, там також є якась така своя тусовка? Чи... Ну, щоб сказати, така тусовка, ну, в мене є якби мої прибічники по духу, ми так називаємо, сестри по духу. А ось є такі люди, звичайно, ну, є і фотографи, ну, є і художники, але ну, вас трошки це більш об'єднаніше. Але хоча в нас бувають виставки в музеї завжди, чи з Косова запрошують, чи наші вже жінки, слава Богу, вже вчаться показувати свої роботи. І, в принципі, є це середовище. І в нас в Верховині, я вам скажу, що не менше заходів, чим у місті. Деколи ти лише чуєш, Оксана, йди на цю виставку, Оксана, приходь туди. Все кидаєш, біжиш, бо ти це любиш. Яка би робота не була, хто б в тебе зараз не був присутній, ти все одно це йдеш. І Верховина стає культурним центром. У нас проводиться фестиваль «Віа Карпатія» вже 2-й раз. Ну, хто би мріяв, щоб в Верховині на стадіоні, ну нехай не має значення, де на стадіоні, так звучить воно дуже велико, але зелена травичка, просто небо, тебе буде гуцулка Ксенія, вистава Держипільського. Так, якісь там читання, якісь приїжджають відомі літератори. Це приїжджають літератори, це письменники приїжджають. Ну, а добре, хто мог подумати, що симфонічний оркестр буде і музика звучати з Корика? Чи Сергій Жадан приїде з своїм колективом? Розумієте, Верховина стає, мені таке враження, а ще плюс кінофестиваль «Молодість» проходить вже. Ви розумієте, я це все в Києві ходила, це бачила. Ну, хто би подумав, я всі роки їздила чи в кінофестиваль «Молодість», а кінофестиваль «Молодість» приїхала в Верховину. І мені таке враження, ну, чесно, що мені здається, що я притягнула сюди. Чудово. Бо мені колись в Києві казали, Оксана, що ж ти будеш робити там, ти ж скрізь. До речі, чому ви лишили столиці і повернулися? Я хотіла мамі зробити оцю, може так з часом, колись наступний раз ми ще з вами зустріч проведемо, ми покажемо цю ванну кімнату такого синього темного кольору, кобальтового кольору. І я знаю, що я вичитала колись у щоденнику, що Параджанов любив, і мені дуже цікаво, бо в мене ця мозаїка так само десь переплітається з тими колажами, десь як і в Параджанова. Мені дуже було приємно, коли прийшов директор музею Єреванського імені вже Параджанова. До вас? Так, директор. Так, він нас до Верховини приїхав, бо ми робили святкування, вшанування пам'яті Параджанова і фільму «Тіні забутих предків». І він якось приїхав з того музею, я запросила дід до мене. Він аж, можна сказати, зі сльозами каже, боже, як добре, що ви це робите, бо це десь мені нагадує Сергія, він любив ці колажі, він якби тут, каже, був, він би вас, каже, би, то дуже був втішений, що ви це робите, розумієте? І моя мама робила вази. У нас такий девіз, з нічого зробити що ж. Ось оці вази з розбитих черіп, як у нас кажуть, і ці скельці, і це всяке різне, вона каже, я начебто торт вбираю, бо в мене вона кондитер, кулінар і шеф-повар була завжди. Тобто це творчий підхід так само, кулінарія. І мені здається, я в неї це десь забрала. А її ще мозаїка, її стежки, вона робила 40 років тому назад.
Вона вже в бетон вкладала якісь речі, які, якщо місячна гарна погода, то оце всяке відблискує, і ви не перепутаєте, де ця стежка. Розумієте? Тобто ще вона аж тоді заклала цю мозаїку, а я вже начебто прийшла і кажу, я що ж хочу нове, а то нічого нового я не придумала. Вона то ж перша це в мене зробила. Ну, то, що у світі мозаїка є, це само собою, але в нашій садибі це вона перша була засновницею, а я вже, напевно, буду казати правильніше, продовжувачкою цієї справи. Що ж, я знаю, що вам, пані Оксано, зараз також ви не сидите на місці, ви зараз просто з нашої студії вирушаєте далі в мандри, вас чекають пригоди. Я дякую вам, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що в ефірі «Карпатського ранку» була верховинська мисткиня Оксана Сосяк, вона власниця також цікавої садиби, дизайнерка, і вона живе в раю, ділиться раєм з нами, з усіма охочими. Дякую вам за це. Дякую вам, щасливо і здоров'я, і натхнення жити, любити життя, цінувати життя. Ми знову в студії «Карпатського ранку» на студійному годиннику 7.58. І я пропоную вам дізнатися, якою ж буде погода сьогодні, 18 вересня, в Івано-Франківську та області. Дивимося. Прогноз погоди за даними Івано-Франківського центру гідрометеорології на 18 вересня. По Івано-Франківській області хмарно з проясненнями, вночі невеликий дощ, в горах з мокрим снігом, вдень без істотних опадів. Вітер західний від 7 до 12 метрів за секунду, пориви від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 6 до 11 градусів тепла, вдень від 12 до 17 градусів тепла. У високогір'ї Карпат температура повітря вночі від 1 до 6 градусів тепла, вдень від 3 до 8. По місту температура повітря вночі від 8 до 10 градусів тепла, вдень від 14 до 16. Медико-метеорологічні умови другого типу, видимість на автошляхах добра. Протягом доби 18 вересня по області та місту очікується посилення західного вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Студії Діана Коржук. Вітаю. Нове шкільне харчування презентував у Івано-Франківську кулінар Євген Клопотенко. Зустріч провели у приміщенні спеціалізованої школи номер 11. Про що говорили освітяни та батьки з Євгеном Клопотенком та в яких школах вже можна скуштувати його страви за рецептурником, дізнавалась Галина Марійчин. Каріна Москаленко навчається у 7 класі ліцею імені Романа Шухевича. Каже, що нове меню їй подобається. Більший вибір м'ясних страв. А саме моя улюблена страва – це фалафель з фасолі. Хоча мало хто любить фасолю, але я обожнюю, тому мені зайшли ці кульки. В тому меню там були звичайні котлети, відбивні, ну і ще шашлик на шпасці. Гречка, там картоплі, ну все саме звичайне. А тут більш, наприклад, є курячий кебаб, є відбивні на пару, є просто котлети, ну… Це набагато смачніше, ніж просто куштувати, і кожного дня ти можеш собі вибрати щось нове. Оксана Гринишин працює кухарем у ліцеї імені Романа Шухевича. Жінка показує їхнє оновлене меню. У мене, по-перше, ускладнень немає. Я що то меню, що це меню, мені без цей. То, що у нас немає обладнання спеціально такого, щоб ті всі страви, що він цей. Але так стараюся, щоб було все від Клопотенка.
Кажете, немає обладнання. Чого не вистачає? Отих духових шаф, бо то ж все воно в них в духових шафах. Зараз смаженого нічого нема, тільки в духових шафах. У ліцеї імені Романа Шухевича почали готувати за рецептурником Євгена Клопотенка з початку цього навчального року. Розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи Наталія Семенів. Навчається у нас більше 500 учнів. Якщо за фактичною мережою це 508. З безкоштовним харчуванням за різними пільговими категоріями більше 100. Ну, якщо бути точним, то 112 учнів на даний момент. Більшість все-таки харчується, бо ми проводили і опитування, коли тільки ввели певні елементи. В першу чергу це ж все-таки зірка. Для дітей це цікаво. І щось, яке світ змінюється, осучаснюється, тому і харчування має змінюватися і ставати сучасним відповідно. Кулінар Євген Клопотенко сьогодні в Івано-Франківську презентував свій проєкт нового шкільного харчування. Та їжа, яка зараз в їдальнях, це їжа спадок Радянського Союзу. Я дуже добре до нього відношусь і я проти нього, якщо чесно. Тому там їжа, яка вона вже в минулому, треба зробити її українською нашою. У нас ніколи не було своєї української їжі, тому що вона постійно була притискалася. І саме це є мої перші кроки для зміни українського суспільства через їжу. Я хочу просто максимально змінити цей підхід і щоб ви говорили, пішли до їдальні, поїмо. І це дуже важливо для мене. Я хочу, щоб кількість дітей з 30% збільшилась до 70%, які харчуються в їдальнях. Це перший крок. А наступний крок – це вже говорити про здорове харчування. Нас ще до цього ми не дійшли. Начальник департаменту освіти та науки Ігор Максимчук розповідає, що окрім ліцею імені Романа Шухевича, Івано-Франківську нове шкільне харчування запровадили ще у 3 навчальних закладах. Це у нас Угорницька школа, це 2 ліцеї імені Романа Шухевича та Романа Гурика і школа-гімназія номер 3. Там в більшому обсязі проводять оці наші зміни. В принципі, якщо десь підсумовувати такі перші тижні впровадження нової системи харчування, де спілкуючись з батьками, з дітьми, з педагогами, з відповідальними за харчування в тій чи іншій школі міста Івано-Франківська, ну, в принципі, є такий непоганий відгомін, тобто є дуже добрі позитивні відгуки щодо зміни харчування. Галина Марійчин, Назар Вінтунюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Захід шляхетні бесіди «Палац Потоцьких у світлинах» відбудеться сьогодні о 18:00 у Івано-Франківську. Під час заходу фотографи обмінюватимуться знаннями та досвідом, розповідає директор комунального підприємства «Простір інноваційних креацій «Палац» Володимир Гайдар. Шляхетна бесіда з фотографами, з тими, хто фіксує і творить на базі фотографій. Ми маємо дуже класну локацію, вона навіть в такому вигляді, як зараз є, вона є вже цікава фотографам. До нас приходили вже неодноразово, щоб відзняти якісь там дрібні фотосесії. Тому я думаю, що нам буде про що поспілкуватись. Більше того, ми маємо власні ідеї, що ми хотіли би зробити на території комплексу, що ви хотіли зробити в спорудах. Ми маємо такий намір зробити фіксацію існуючого стану. Він достатньо такий неоднозначний той стан, тому що ми бачимо, там є такі певні нотки романтизму. Це поки всі новини. У студії працювала Діана Коржук. Залишайтеся з нами. Прогноз погоди за даними Івано-Франківського центру гідрометеорології на 18 вересня. По Івано-Франківській області хмарно з проясненнями, вночі невеликий дощ, в горах з мокрим снігом, вдень без істотних опадів. Вітер західний від 7 до 12 метрів за секунду, пориви від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 6 до 11 градусів тепла, вдень від 12 до 17 градусів тепла. У високогір'ї Карпат температура повітря вночі від 1 до 6 градусів тепла, вдень від 3 до 8. По місту температура повітря вночі від 8 до 10 градусів тепла, вдень від 14 до 16. Медико-метеорологічні умови другого типу, видимість на автошляхах добра. Протягом доби 18 вересня по області та місту очікується посилення західного вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий.
8 година, 7 хвилин. Доброго ранку всім, дорогі наші телеглядачі. Для вас сьогодні прокидаюся, відпочиваю, працюю. Я, Віра Якимечко, сподіваюся, що ваш ранок такий самий чудовий, як і мій. І піднімають мені настрій завжди наші колеги, придумують цікаві ідеї, цікаві рубрики і діляться з нами. Наші колеги з Херсону перейнялися таким рухом, як Zero Waste, тобто нуль відходів, життя нуль відходів, аби жити, не залишаючи за собою сміття. Як це робити? Будемо дізнаватися в цій рубриці, зокрема, як сходити на пікнік, аби після нього не залишилося сміття. Діляться люди, які вже мають у цьому досвід, жити без сміття. Дивимось. Доброго ранку! Осінь – це час пікніків та виїздів на природу. Прогулянки, смачна їжа, спілкування з друзями – все це залишає приємні спогади, але чи задумались ви над тим, яку шкоду ми наносимо природі на таких посиденьках? І я зараз навіть не маю на увазі людей, які не навчені за собою прибирати. В принципі, кожен з нас залишає після себе купу сміття, але місце їх дислокації різне – під кущем чи на полігоні. Сьогодні разом з екоактивісткою Анастасією Клементенко ми навчимось пікнікувати так, аби смітити якомога менше. Тож ми з Настею сьогодні вирішили на пікнік. Настя, доброго ранку. Добрий ранок, Ліза. І перше, що кидається в око, судячи з наших двох торбин, що в мене одноразовий пакет, фактично одноразовий, ну буває ще більш одноразові пакети, аніж цей, а в тебе отака корзинка багаторазова. Давай поговоримо саме про форму упаковки усього на пікнік. Насправді це, мабуть, найважливіше, тому що якщо те, що ми беремо з собою на пікнік, запаковане в контейнери, які ми можемо використовувати кілька разів, або в корзинки, або складені всі продукти, полотняну сумку, яку можна використовувати ще, то, звичайно, таким чином ми на смітник відправимо набагато менше сміття. Другий дуже важливий пункт, і що відрізняється, я прийшла з отаким стаканчиком пластиковим з кавою. В тебе ж є і термос, і термокружка справжня. Дійсно, і це насправді дуже зручно, тому що моя кава все ще залишиться тепленькою. Ось, і насправді в термокружку можна поміститися багато напою, і який можна там і на пікніку випити, якщо щось залишиться, то ще раз протягом дня допити. Плюс, що знову ж таки дуже класно, що після того, як ти використаєш цей стаканчик, ну, дуже мало ймовірно, що ти зможеш його використати ще раз. Тобто, скоріше за все, ти його викинеш в сміття. Ну, що стосується моєї термокружки, то повернувшись з пікніка додому, я її зможу сполоснути і використати протягом дня ще, ну, як мінімум 10-18 і так далі разів. Тобто, ну, нічого не завадить це зробити. До речі, дуже часто, от це, напевно, проблема всіх пікніків, я коли їжджу до лісу, я бачу, що дуже багато залишається пластикового посуду, тільки не чистого, як я зараз тримаю в руках, а пластикового посуду, який використаний і просто залишений реально під кущем. Ну так, тому що люди зазвичай намагаються, ну, зменшити кількість своєї роботи, мені так здається. Ну, про одноразовий посуд дуже-дуже легко. Якби ми його не забруднили, нікому не доведеться його мити, ми просто його зібрали і викинули. Добре, якщо ми його викинули в смітник в себе вдома в місті, так, повернувши з пікніка, або викинули десь на вулиці, в лісі, там, чи де у нас був пікнік. Насправді, замінити такий посуд можна звичайним посудом з кухні, так, це буде трошки складніше, в тому плані, щоб треба простежити, щоб він ніде не розбився, такої ситуації ніде не сталося. Плюс, дійсно, повернувшись додому, його доведеться все-таки помити. Але, ну, мені здається, що це не так страшно, зато у нас ми не залишимо після себе сміття знову ж таки. Також на пікніках можна використовувати подібні речі. Так, це теж пластик, але це контейнер, який можна використовувати дуже, дуже велику кількість разів. І після одного використання, як би він не був замазаний, його викидати не треба буде. Ну, також повернутися додому, помити і використовувати ще. Про мішечки і про фрукти. В мене сьогодні є, я з тобою ділюся, банани в такому
пластиковому пакеті. Також в мене в пластиковому пакеті є яблучко. І ще в мене є сливи. Зараз я їх спробую дістати. Ось мої сливи. Що є в тебе? Ну, я також прийшла з фруктами. Це також сливи, але трошки відрізняється те, як я їх принесла. І це яблука з грушами. І знову ж таки, торбинка трошки інакша. І насправді дуже цікаво, знаєте, щодо бананів особливо, тому що насправді банани – це от один із тих фруктів, яких вже є якби власна природня упаковка, тому що якщо там про груші, про сливи, ну і цю тоненьку шкірку ми також разом з фруктом з'їдаємо частіше за все, то шкірку від банана, ну я не знаю людей, які їдять шкірку від банана. Тому запаковувати банан, який вже в своїй упаковці умовній, своїй шкірці, в ще один пакет, ну це не завжди потрібно, тому що з ним нічого не станеться, і навіть якщо він забрудниться, то ви все одно цю шкірку їсти не будете. Тож ми навчилися пікнікувати екологічно, але як би ти не доглядав, не стежив за своїми там відходами, як би ти не турбувався за екологію, яке сміття може залишитись? Може залишитись навіть там пластикова пляшка, якщо ти там з дітьми, чи тобі все-таки потрібна вода, щоб помити руки. Може залишитись органіка, може залишитись якийсь папір, все-таки він може залишити. Що з ним робити? Найважливіше не залишати це сміття там, де був пікнік. Тобто найкращий варіант – це коли все, щоб не залишилося, ми збираємо і привозимо з собою до себе додому. Якщо вдома є компостер або компостна купа, якщо це приватний будинок, то, звичайно, органіку ми відправляємо на компостування. Якщо це пластикова пляшка, скляна пляшка, тому що ми п'ємо різні напої на пікніку, то їх всі можна здати в пункт прийому вторсировини, і взагалі з цим ніякої проблеми не буде. Так само, як папір, тому що багато паперових упаковок, і вони якби вважаються екологічними, так? Але особливо екологічними вони стають, коли ми їх здаємо на переробку і з них виготовляють нові товари. Наші пікніки не завжди обмежуються лише печивом або кавою або фруктами. Тобто часто ми виїжджаємо на природу для того, щоб провести там цілий день, а значить, що продуктів з собою у нас буде набагато більше. І це може бути і шашлик, наприклад, і це можуть бути різні напої. То що стосується шашлика, то тут насправді дуже схожі правила. Головне – це використовувати посуд, який ми потім зможемо використати в подальшому своєму господарстві, не пластиковий, не паперовий, а ну, звичайні наші каструльки, в яких можна намаринувати м'ясо, звичайні тарілки, вилки, які можна використати під час пікніку. Що стосується того, що ми можемо взяти з собою до м'яса, і це вже я говорю про якісь напої різноманітні, то тут які б пляшки це не були, пластикові чи скляні, це все можна привезти з собою в Херсон і здати на переробку. Тож сьогодні ми з вами отримали кілька порад, як мінімізувати шкоду навколишньому середовищу. Відмовлятись від пікніків не потрібно, навпаки, на них потрібно частіше збиратись. Але варто пам'ятати, що вони стануть естетичнішими і принесуть набагато більше задоволення, якщо ми з вами будемо турбуватись про нашу екологію. У наступних випусках рубрики «Життя у стилі Zero Waste» ми продовжимо ділитись з вами лайфхаками з екологічного способу життя. Ми знову в студії «Карпатського ранку». Тема здорового способу життя, тема екологічного способу життя завжди актуальна у нашій передачі. І ми її продовжуємо у цьому часовому відрізку. Я пропоную для вас, дорогі наші телеглядачі, рубрику від наших колег із Черкас, яка називається «Споживчий кошик». Будуть говорити про економію бюджету і економію саме на таких шкідливих товарах, які ми часто купуємо, і яких можна уникати і знаходити їм більш економну і екологічну альтернативу – це пакети. Пакети для фасування харчових продуктів, для зберігання. Тож ми дивимося рубрику від наших колег із Черкас. На
Наша ранкова команда дослідила, що з кожним походом в магазин купується у середньому 1-3 пакети. Хоча й коштують вони копійки, але за рік назбирається чимала сума. Альтернатива – екосумка. Наскільки це вигідно, перевіряємо на собі. Якщо протягом місяця купувати пакети у середньому по 2 гривні, то виходить 60 гривень. За рік це 720 гривень. Натомість екосумка у середньому коштує від 15 гривень. А це зекономить ваш бюджет на 705 гривень на рік. Черкащанка Ольга Котляр використовує таку торбинку вже кілька років. Зазначає, що це не тільки чудова економія, а й захист навколишнього середовища. Це одна із моїх торбинок. Сьогодні взяла саме цю, але в мене ще й бабуся шиє багато різних гарних. В чому взагалі їхні переваги? Це насамперед в тому, що їх можна довго використовувати. Це не як пакет, який ти придбав, сьогодні викинув, десь він зачепився, ще щось. Ти його ніяк не підклеїш і нічого йому робити не будеш, тим паче, якщо він стоїть там гривню, дві, як зараз в супермаркетах. Цю сумку можна і підклеїти раптом що, і підшити. А ні, то бабуся нову з неї зробить. Там трішки меншу, якщо раптом тут десь збоку, чи ручка якась відірветься. Я її взагалі використовую щодня. Я її беру з собою на роботу, іду з роботи, наприклад. Дуже зручно, коли в супермаркет заходиш, не потрібно нічого брати. Ти собі тут наклав, трамбував і несеш. Вона витримує більше 20 кілограмів. Ми так пробували один раз, нічого з неї не трапилося. Взагалі, я нею дуже задоволена. Фінансовий консультант Андрій Омельченко підтверджує, що екосумки – чудовий варіант для заощаджень. На пакетах можна як і економити, так і можна і зберігати навколишнє середовище. І такі, як дуже чудові є екосумки, які допомагають нам і зберігати навколишнє середовище, і також можуть зберегти доволі таку внушительну суму. От, і Білл Гейтс говорив, що якщо ти нього би спитав, як ви розбагатіли, він сказав, що я не купляв пакети в магазинах. Тому це дуже крута штука екосумки. Ще один варіант економії – це пересісти із автомобіля чи громадського транспорту на велосипед. Проїхатися до роботи на тролейбусі коштує 3 гривні, маршрутці – 5. Місячна поїздка на громадському транспорті у першому випадку обійдеться в 90 гривень, у другому – 150. А якщо ви маєте власне авто, то понад 400 гривень в залежності від того, яка відстань до роботи. Натомість на велосипеді ви не витратите ні копієчки. Черкащанин Григорій Козуб щодня курсує і на роботу, і у справах на двохколісному товаришу. Хлопець зазначає, що це зручно і економно, хоча є деякі нюанси. Це дуже компактний, зручний вид транспорту. Його можна вдома ставити, якщо не вдома, то на лісничній площадці. Тобто ти можеш сісти, виїхати з дому, сісти на нього і поїхати, куди тобі заманеться. Але якщо за ним не слідкувати, якісь деталі будуть виходити з ладу, то економити він тоді вам не допоможе, бо деталі вони не дешеві до велосипеда. Фінансовий консультант Андрій Омельченко стверджує, що економити на громадському транспорті допоможе і піша хода. Ба більше, хлопець і сам полюбляє ходити пішки. Я така тенденція, я коли йду пішки, я дивлюся, що вікна автобусів дуже сумні. Тому і це дає і определену якусь таку радість пройтись пішки утром. І, звісно, це зекономить дуже таку непогану суму, тому що 5 гривень – це вже дуже така вже сума. Може, якщо підсчитати під місяць, то це вже буде доволі таки велика сума. Андрій Омельченко також зазначає, що чудово зекономити допоможуть звичайні конверти. У кожному із них має бути певна сума на ваші щоденні потреби. Якщо ми говоримо про сімейний бюджет, однозначно потрібно разом сідати і планувати, приділяти відповідні цілі. От. І такі конверти, як, наприклад, зробити так нестандартно, да? Ви приділяєте такі конверти, це було б також дуже непогано. Тобто виділити основні витрати, комунальні, там, діти, витрати на їжу і так далі. Якщо ці 4 конверти постійно сім'я буде так заощаджувати, і відповідно залишиться якісь певні суми, що можна відкласти. Тому це непогано. Черкаська родина Манжара практикує таку економію вже другий рік. Пара стверджує, що це неабияк допомагає їм заощаджувати.
Конверти вони поділені на, ну, по категоріям, по суті. Тобто на ті витрати, які ми тратимо. Тобто ми перші 3 місяці просто записували, дивилися, на що у нас ідуть гроші. І потім, відповідно, розподілили це все по категоріям і розділили на конверти. Наприклад, у нас є конверт на авто, є конверт на бензин, причому це різні конверти. Тому що машину треба, там, наприклад, масло залити, то це авто, а заправлятися треба постійно. Ми це розділили. Є конверт на дім, наприклад, там, якщо щось, мебель купити або що. Еко-сумка, конверти економії та піша хода щодня на роботу – це заощаджені гроші на вашу мрію. Ми повертаємося до студії «Карпатського ранку». Доброго ранку всім, середа, 18 вересня. Якщо ви ще не поснідали, я пропоную вам приготувати смачну, корисну, поживну і дуже традиційну для нашого регіону страву. Вона, до речі, досить непогано підходить на сніданок, як мені зараз видалося. Отже, не буду довго вас затримувати, адже всі зранку мають добрий апетит. Тож, банош від галицької гостині Стефи Мулярової. А приготує його ресторатор Віталій Качкан, поділиться різними лайфхаками, як зробити цю страву досконалою. Дивимося. Усім доброго ранку! Сьогоднішній сніданок буде доволі поживним, адже готуватимемо знаменитий банош. Чудова автентична карпатська страва від галицької гостині на каналі UA Карпати. Банош – це є сугубо гірська страва. Її готують як закарпатські гуцули, так і івано-франківські і чернівецькі. Тобто три області. Зараз ми залиємо спочатку на розігрів ті рідини, які ми будемо використовувати. Якщо ви хочете готувати банош, вам потрібна або мука, або дуже дрібна крупа. Я беру завжди, мішаю вершки з сметаною, змішую. Якщо працювати тільки з вершками сепараторними, вони солодкі. І вони не дають вам кислинки. Тому цю річ, яку ми будемо готувати, ми беремо 60% вершків. Вершки ми беремо жирні. Бажано тут домашні. Якщо не домашні, тоді хоча б 26 або 32% жирності. І вони складають 60% від рідини. Тобто я зараз спочатку ввожу. Дивіться ще одне. Банош можна готувати або в чугунній посуді, або в мідній, мідна також рівнозначна чугуні, або ж можна ще готувати її в нержавійці, але обов'язково з дуже товстим дном із подвійними стінками. Чому? Тому що для банаша важлива низька температура і напарювання. Ми дали вершки 60%, зараз будемо додавати сметану. Зараз ми на маленькому вогні цю нашу суміш почнемо нагрівати. Самі гуцули дуже рідко їдять банош з шкварками. Майже не їдять. По-перше, це для їхньої культури не дуже близько, тому що свині, ну, рідко були на гуцулах. А по-друге, це для них дорого. Як-не-як, гуцульська земля, вона заставляє людей виживати з тих умов, які є. А це що? Це скотарство, тому що є полонини. І це є ліс, з якого можна взяти там дичину, можна взяти ягоди, гриби і от такі речі. Все, це ми нагріваємо, і тепер я хочу, щоб ви зрозуміли, що таке бринза. Всі знають, що таке бринза? Це солений сир, який гуцули готують для того, щоб мати його на цілий рік. Є люди, для яких я ще, чесно кажучи, роблю відкриття. Те, що оцей сир, це є буц, це є витриманий буц, карпатський, копчений, є похідним до бринзи. Тобто, якщо взяти цей сир, його стерти на такій терці, перемішати його сіллю, ми отримаємо бринзу.
суміш наша має майже закипіти. Ми будемо чекати, допоки вона майже не закипить. І після цього тільки ми будемо вводити крупу. Дивіться, з банишем є ще одна пов'язана байка. Може, не байка. Баниш готують тільки чоловіки, тільки на полонині. Мішають тільки дерев'яною ложкою. І то тільки за 6-годинниковою стрілкою. Значить, на літр рідини, який складається 600 грам вершків, 400 грам сметани, ми даємо 170 грам крупи. Коли ви солите баниш, вам завжди потрібно врахувати те, що ви будете давати бринзу солену, якщо ви будете її давати. Тому що якщо баниш ви посолите нормально, після цього дасте бринзу, а вона доволі солена, у вас вийде в загальному солена страва. Тому баниш, він має бути солодкий. Ви маєте чітко відчути солодкий смак. І я, до речі, всюди даю цукор. Де я даю сіль, там даю і цукор. Тому ми трошки його підсолодимо. Все, майже-майже. Крупу всипати треба вже, коли майже закипає. І всипати так, щоб ви зразу її могли вимішувати. Тобто не варто його зразу всипати, у вас можуть утворитися комочки. Отакий він має бути. Давайте скуштуємо те, що ми приготували, і зразу при нагоді зможемо ще побалакати. Студії Діана Коржук. Вітаю. Людей, які досягли 45 років, навчали базових комп'ютерних навичок. Програма складається з 24 безкоштовних занять. Докладніше про це Оксана Василик. Лілія Томілова працює у бібліотеці. На навчання прийшла із колегою. Чогось практично хотілося б. На комп'ютері працюю, дещо вмію, але багато чого ще слід вивчати. Тому сьогодні сюди прийшла. Я не знаю, що тут нам запропонують, але хотілося б навчитися робити презентації, робити фільми, відео. Ну, щось таке практичне. Василь Веклен служив у Збройних силах України. Каже, вчитися чогось нового ніколи не пізно. В цивілізованих державах навчаються і в 90 років. Починають навчання у вищих навчальних закладах і закінчують, може, в 95, і нічого, нормально. В Україні це було трошки запущено. Тепер, може, піднімається трохи чуть-чуть. І я так думаю, що в будь-якому віці можна вдосконалювати свої знання, навики. У мене багато знайомих, яким набагато більше років, вони користуються комп'ютером і не тільки комп'ютером. Так що сучасні технології, так це цікаво. Дмитро В'ялков – один з менторів проекту «Наново навчання після 45-ти». IT-технологій навчає дітей. Я буду розповідати про... Моя буде спеціалізація інтернет та інтернет речей. Дітям більше треба чогось веселого, чогось дивного. Дорослі їм треба більш прагматичні якісь задачі, вирішення їх проблем, їх питань. Тому від дорослої аудиторії я більше очікую запитань та вже відповіді на їх питання. У програмі проекту є семеро менторів. Як розповів координатор проекту «Наново навчання після 45-ти» Сергій Неконоров, комп'ютерної грамотності навчатимуть 26 людей. Перші 12 занять – показати їм, як взагалі працює IT-сфера, які там бувають ролі, як рухається проект IT-шний.
провести кілька практичних майстер-класів, щоб вони спробували себе в різних ролях, приміряли їх на себе, а потім проведемо невеличкий хакатон, на якому ці люди зможуть сформулювати свою якусь ідею, яку можна реалізувати за допомогою IT-рішення. І потім наступна половина навчання буде відбуватися якраз практично. Триватимуть навчання 3 місяці. Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Захід «Шляхетні бесіди» Плац Потоцьких у Світлинах відбудеться сьогодні о 18:00 у Івано-Франківську. Під час заходу фотографи будуть обмінюватися своїми знаннями та досвідом. Шляхетна бесіда з фотографами, з тими, хто фіксує і творить на базі фотографій. Ми маємо дуже класну локацію, вона навіть в такому вигляді, як зараз є, вона є вже цікава фотографам. До нас приходили вже неодноразово, щоб відзняти якісь там дрібні фотосесії. Тому я думаю, що нам буде про що поспілкуватись. Більше того, ми маємо власні ідеї, що ми хотіли би зробити на території комплексу, що ви хотіли зробити в спорудах. Ми маємо такий намір зробити фіксацію існуючого стану. Він достатньо такий неоднозначний той стан, тому що ми бачимо, там є такі певні нотки романтизму. 81-й сезон Франківський драмтеатр розпочне мюзиклом «Гуцулка Ксеня». Також цього сезону має бути 8 прем'єр, розповідає директор драмтеатру Ростислав Держепільський. Ірина Андріїв розповість більше. Особливістю нового театрального сезону будуть лабораторії та тренінги відомих режисерів як України, так і Європи. Уже на 4 місяці розписано план їхньої роботи. Ось тут в репертуарній афіші ви побачите 34 пунктики назви. Мені здається, що це за всю історію театру найбільша кількість. Ну, я не пригадую, чи було в місяць стільки вистав. Напевно, так і має бути для Національного театру. Окрім того, ми ще тричі будемо їздити на фестивалі. Ми їдемо в Миколаїв, в Хмельницькому на фестиваль і в Чернівці. В кінці листопада свою прем'єру презентуватиме головний режисер театру Жуль Одрі. «Фелікс Австрія» – це я зустріч з Софією Андруковичем і говоримо багато, 4 години про це місто, про це країна, про багато, про, як сказати, фуд, кухня, театр. І у «Фелікс Австрія» є перша сцена у книжці. Це тут, це театр. Також цьогоріч, 29 грудня, театр святкує свій 80-й ювілей. Ірина Андріїв, Галина Марійчин. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це поки всі новини. У студії працювала Діана Коржук. Наступний випуск дивіться вже о 13:30. Залишайтеся з нами. Будемо сьогодні слухати нову пісню і новий кліп. Презентація кліпу на UA Карпати – це завжди моє улюблене, бо якось трошки зранку не вистачає музики, не вистачає гарного настрою, який і вона задає. І до нашої студії завітали Ірина Шабан, співачка і засновниця вокальної студії Crystal Voice, а також Наталія Мандзюк, власне співачка, яка сьогодні презентуватиме свій кліп, свою пісню, таке на своє нове творіння. Доброго ранку. Добрий ранок. Я одразу запитаю, напевно, це перший кліп? Так? Так. Перший кліп. І як ти почуваєшся? Коли вже його почули, він вже є, вже ти бачила готову роботу. Що ти можеш сказати про це? Ну, цей кліп був перший для мене, і він мені дуже сподобався. Це щось неймовірне для мене. Як довго до цього йшли? Розкажіть всю історію. Розкажу. Наталочка трішки переживається, її перший прямий ефір.
І тим більше на такому телеканалі серйозному. Нам надзвичайно приємно, що ми сьогодні тут у вас. І нам приємно. Так, тому що ваш канал завжди підтримує українську пісню. І ми сьогодні, звичайно, прийшли не з пустими руками, з презентацією кліпу. І що саме цікаве, що кліп знімали в Карпатах. От, Наталочка займається вокалом в нашій вокальній школі тільки всього один рік, але вже робить великі успіхи. І такими крокує широкими темпами, дуже добре вчиться, гарно старається. Батьки допомагають, мама особливо дуже допомагає у цьому. І ми вирішили написати пісню. Що саме цікаво, що слова написала авторка Уляна Пилип'юк з Надвірної. Наталочка сама з Надвірної. От, а музику вже я написала до цієї пісні. Я взагалі за те, що нам потрібно популяризувати українську пісню. І ми вирішили написати пісню про наш чудовий край, про Карпати. І, звичайно, відзняли це відео в Карпатах, в Яремчі, на дуже чудовій горі. Наші телеглядачі будуть мати змогу побачити. Там просто неймовірні краєвиди. Ще, що саме цікаво було, що був колектив, так, танцювальний, Горяночка, так, Горяночка, такі всі красиві українські дівчата, хлопці танцюють в українських нарядах, уборах, взагалі вийшов кліп дуже хороший, дуже такий, пісня цікава, вже гарні відгуки, за два дні вже близько 5000 переглядів, більше ніж 5000 переглядів в Фейсбуці, в Ютубі так само вже багато, бо ми завжди стараємося закидати в різні соціальні мережі. Можна, так. Так. Чим мені подобаються інші мережі, що можна поширювати, це дуже класно. І взагалі це добре, коли люди слухають і подобається їм. Давайте не будемо довго чекати, говорити можна багато, але краще побачити і почути. Тож я прошу наших режисерів вімкнути цей кліп і показати його нашим телеглядачам. Карпатська котиться бистрая ріка, а в долині барвами розцвіла земля. Рідна земля нікому я, тут мій родовід, і молитва матері, що хранить мій Львів. Мій край чарує літньою красою, вишневий сад милує цвітом навесні. Люблю його завжди в осінні зимою, він так запав у серденько мені. Мій край чарує літньою красою, вишневий сад милує цвітом навесні. Люблю його завжди в осінні зимою, він так запав у серденько мені. Часто здалені, мов лилеки з вирію, дочки і сини. До порогу рідного звідкись так пішли, та землі ріднішої так і не знайшли. Мій край чарує літньою красою, вишневий сад милує цвітом навесні. Люблю його завжди в осінні зимою, він так запав у серденько мені. Мій край чарує літньою красою, вишневий сад милує цвітом навесні. Люблю його завжди в осінні зимою,
ось такий кліп ви могли переглянути. Нагадаю, співачка, виконавиця власне цієї пісні Наталія Мандзюк у нашій студії зі своєю наставницею Іриною Шабан. Ми говоримо про те, про вокальне мистецтво в Івано-Франківську, а також про те, про кліповиробництво, наскільки це складно зараз. Я розумію, що вартість, так, це все лягає на плечі батьків, так? Вони просто роблять такий подарунок своїй дитині, допомагають їй втілити її мрії в життя, так? Хто тобі допомагає? Мама. Мама допомагає, і для мами мама це важливо. Мама підтримує, так. Ну і мама, і тато, звичайно. І ну, зараз такий просто час, що, звичайно, все, за все потрібно платити, тому що і відео, і потрібно поїхати в гори відзняти. Але, звичайно, я зі свого боку стараюся завжди, щоб це було по мінімуму, тому що я розумію, я сама скільки вже років співаю, і я завжди знаю, що потрібно щось, скільки коштує, що можна зробити трішечки, скажімо, десь дешевше. Аби не втратило в якості. Так, так, але якість завжди має бути класна, і тому ми звернулися до Михайла Сеньківа, він вже почав так серйозно робити відеороботи. Бо... До молодого режисера, та режисера. До речі, ні, до речі, ні. Він вже зовсім, ну, він, що хай мене вибачить, ні, він взагалі дуже гарно виглядає, але він вже старший. Але він насправді, в нього таке молоде ставлення, він такий креативний, сучасний, мені дуже подобається. Ми нещодавно знімали теж кліп на пісню «Нове покоління», я так само презентувала в ранковій передачі у вас. От, він такий креативний, класний, і ми вже з ним спрацювалися, і ця така пісня була більш така традиційна, і кліп такий був традиційний. Але я завжди за те, щоб пісні, звичайно, були на українській мові. Ну, зарубіжні теж класно, але нам потрібно робити свій продукт, нам потрібно писати авторські пісні, і я думаю, що все буде добре, так само в Наталочки, вона молодець, нещодавно на конкурсі в Києві була так само, де був продюсер Джамали, який продюсував зарубіжні так само зірки Майлі Сайрус і тому подібне, йому дуже сподобалось, як Наталя співає. Тому що Наталя і на англійській мові співає. От. І теж на конкурсах Наталочка займала перші місця. Тому я думаю, що все попереду. Твої однокласники як взагалі відносяться до твоєї творчості? Всім подобається. До речі, де ти вчишся? Можеш їм всім вітання передати? В селі Молотків. Надвірнянського району. Так. Ти співаєш про свій край, коли ти співаєш, ти уявляєш природу свого Надвірнянщини? Так, звичайно. І ти, це не просто слова для тебе, ти насправді любиш те місце, де ти живеш? Дуже. До речі, ми всі могли чути, що зачіпається тема, звичайно, можливо, так, як може говорити про це юна людина, але питання трудової еміграції, що все-таки, напевно, і в Надвірні, і в селі, в якому ти живеш, також чимало людей знаходяться поза межами України, так? Так. І якраз Наталя і співала про те, що потрібно все-таки вертатися, тому що на чужині, це, ну, ми на чужині, ми там працюємо, але все одно ця пісня доносить те, що потрібно все-таки залишатися в Україні. Комусь треба і тут робити так, зміни. Так, звичайно, дійсно, зараз дуже важко, тому що, як ми знаємо, дуже багато зараз людей за кордоном працюють. І я думаю, що навіть коли вони почують цю пісню, це буде така пісня, як підтримка. І можливо, тому що своєю творчістю треба щось доносити, якийсь зміст. І зміст цієї пісні, можливо, людина за кордоном
яка працює, вона послухає цю пісню декілька разів і подумає, так, все, пора вертатися додому. Який у нас чудовий край, які у нас краєвиди, які у нас гори, які у нас красиві люди. І я думаю, що це саме головне – донести до людей. Будемо сподіватися, так. Я би ще хотіла запитати, Наталю, оскільки ти кажеш, що тебе підтримують батьки, часто буває так, що таке юнацьке хобі дитини – це втілення мрій її батьків. Чи це було твоє бажання, чи все-таки десь мама, можливо, хотіла колись співати, а їй не вдалося? Ні, це була моя мрія. Я з дитинства мріяла співати, і ця мрія збулася. А що ще є в твоєму житті, крім вокалу? Ну, я так зрозуміла, що англійська також присутня, бо співаєш англійською, так? Так. Вивчаєш мову. А ще якісь хобі, окрім цього? Чи все віддаєш творчості? Найбільше віддає вокалу. І мама так само як подзвонила і скаже, все, я хочу допомогти дочці, тому що дочка дуже хоче, великі бажання. І, звичайно, кожний раз їздити, все-таки добиратися, теж важко. І я завжди кажу, що ті діти, батьки, які хочуть займатися, вони будуть із Тернопільської області, от у мене так само приїжджають. Хто хоче, той знайде тисячі можливостей. Так. Хто не хоче, тисячі причин. Так, тому якщо ви хочете, дітки, дорослі, якщо ви цього бажаєте, ідіть до своєї мети, робіть, працюйте і у вас все вийде. І ще таке запитання до вас, Ірино. Оскільки ви написали музику до цієї пісні, скільки дітей навчається в школі Crystal Voice? Чесно, я не рахувала. Вистачає, є діток багато, ми стараємося їх всіх розвивати. Звичайно. Але якщо ви, наприклад, написали пісню для Наталі, от ви вирішили, так, що це буде виконувати Наталя, а інші всі думають, о, якась Наталя особлива, чого це Наталя? Ні, звичайно, що написати пісню і зняти відеокліп може кожен. Тим більше, що у нас... У вас є можливості так, для кожної дитини. Так, це у нас не проблема, у нас не тільки Наталя записала пісню, у нас інші теж виконавці, є й дуети, і моя дочка записувала відеокліп і пісню. Тобто і ми загалом загальні пісні робимо. Взагалі стараємося розвиватися в різних планах, і кожен, хто займається в нашій вокальній школі, має всі шанси так само бути почутим, стати відкритим, нести свою творчість. І ми завжди за те, за креативність, за те, щоб було щось сучасне, нове, але підтримуючи теж українські традиції. Кліп і пісня, вона так доволі традиційна. Всі в традиційних костюмах, співаєте українською, співаєте про Україну. Я переконана, що от буває таке, що ви кажете, що ви вболіваєте за українську пісню, я переконана, що вам закидають, що шароварщина, там, що от буде мова Калинова, пісня Солов'їна. І, ну, як ви ставитеся до цього? Я відношусь, я взагалі вважаю, що потрібно робити свою справу. І коли пісня подобається людям, це саме основне. Тому що ми все робимо для людей. І коли особливо, звичайно, що наша пісня, вона розрахована більш на західний регіон, так, на Західну Україну. І коли людям подобається, коли люди кажуть, боже, ми так слухали, от Наталочка молодець, нам так подобається ця пісня, і ти розумієш, що значить все класно, значить ти робиш правильно. І завжди я вважаю, що коли дитина чи учень приходить, завжди дивишся, на що більше орієнтуватися, правильно? От в Наталочки виходить дуже гарно все-таки на українській мові. І я вважаю, що якщо є можливість така співати, записувати авторські пісні, це супер. І це дуже класно, тому що, звичайно, зараз є багато українських пісень, українських кліпів про Україну і тому подібне.
але потрібно все робити якісно. Хочу сказати, що фонограму до цієї пісні писав Дмитро Криворотов. Він сам з Києва, він працював з Дмитром Климошенко, з різними зірками. Він дуже круто робить аранжування, і це вийшло, скажімо так, трішки традиційно, але з такими сучасними нотками аранжування. Що, не знаю, це надзвичайно банальне запитання, але не можу не запитати. Про творчі плани. Що далі? Я розумію, що зараз от тільки вийшов кліп, і ти ще оговтуєшся від цієї такої важливої події в твоєму житті, але ну, що далі? Які плани? Можливо, там оця київська твоя подорож на вокальний конкурс якийсь дала нове натхнення? Дуже хочеться бути відомою співачкою. Як... На конкурси теж так зараз збирається Наталочка і вокальні їхати. Ну і звичайно, нові пісні, нові кліпи. Ну і хочу сказати, що ми багато працюємо над вокалом, над цим моєю постановкою вокалу. І хочу сказати, що за рік просто колосальні зміни. Тому це дуже круто, коли є розвиток. Часто запитую у музикантів і в викладачів вокалу, чи бувають люди без музичного слуху? Дехто мені каже, що так, дехто мені каже, що все можна розвинути, так як ви кажете, що за рік еволюція звичайно, дуже помітна. Так, я вам відповім, так скажімо, вже по досвіду, скільки вже я багато там і майстер-класів чула, і кожен зі свого боку каже, що навчитися співати може кожен. Звичайно, це правда, може, але... Коли є проблема з ритмом, це дуже важка ситуація, тому що це практично можливо, звичайно, зробити. Але ще один такий нюанс. Звичайно, без дару якогось певного, ну, маю на увазі від Божого дару і якихось певних вже початкових навиків, нічого такого не буде. Якщо є дитина обдарована, вона приходить, то викладач це все збирає вкупу, розвиває, і тоді виходить гарний вокал, гарна пісня. Звичайно, якщо мало що є, то краще шукати себе. Краще шукати себе в чомусь іншому. Але зараз такі можливості є. Зараз можна записувати пісні. Знаєте, колись це ж так все не було. В принципі, буває так, що дитина не виходить, а потім все прорив. Тому я за те, що треба ходити, займатися, ні в якому разі не дивитися ролики в інтернеті і вчитися по інтернеті, тому що там дуже багато різної такої неправильної інформації, ну, кожен зі свого боку. Треба займатися з викладачем, бо викладач – це є тренер, і він бачить все збоку, він завжди розвивається. І взагалі кожна людина, я вважаю, має бути компетентна в своїй роботі і завжди розвиватися так само щось нове. Та гарний посил для наших телеглядачів на ваш робочий день середи, 18 вересня, від співачки і викладачки Ірини Шабан. А я вам дякую, що ви завітали до нашої студії. Наостанок, можливо, трошки і якийсь уривочок заспіваєте із нової пісні. Із гір карпатських котиться бустрая ріка, а в долині барвами розцвіла земля. Рідна земля нікому я, тут мій родовід, і молитва матері, що хранить від бід. Мій край чарує літньою красою, вишневий сад милує цвіт